Знаєте, що буде найбільшим сюрпризом для звіру-малюка у новій домівці? Не петбатьки і навіть не іграшки чи смаколики, а вичісування, обрізання кігтів і купання. Але насправді усе це може бути комфортним для хвостика, тому сьогодні ми з'ясуємо, як купати кошеня без стресу для нього. З якого віку можна купати кошенят? Якщо вашому улюбленцю всього кілька тижнів життя, купати його не можна. У цей час якісь незначні забруднення можна протрати спеціальними вологими серветками чи тканиною. А якщо малюк ще й перебуває з кішкою, то буде у прямому сенсі вилизаним і чистеньким. Для купання ж орієнтуйтесь на вік тваринки від кількох місяців, але уникайте цієї процедури під час адаптації кошеняти в новій оселі. Ще одна причина для стресу у цей період буде зайвою. Частота купання. Для будь-якого котика достатньо 2-3 разів на рік, адже муркотини загалом дуже охайні звірята і здатні впоратись із забрудненням самостійно. Але мити їх також важливо, бо в шерсті і на шкірі може накопичуватись пил, бруд, надлишковий шкірний секрет, а також з'являтись паразити. Плюс іноді купання допомагає позбутися відмерлих шерстинок і зменшує линяння. Температура води. Намагайтесь дотримуватись діапазону від 37 до 39 градусів, бо приблизно таку температуру має тіло котика. А ще ви можете перевірити воду ліктем, там досить чутлива шкіра для цього. І будьте дуже уважними до води, бо якщо промахнутися з температурою, малюк може злякатися і на таких асоціаціях категорично відмовлятиметься від купання потім. Які засоби вам знадобляться? Для купання кошеняти потрібен спеціальний шампунь, призначений саме для таких малюків, адже він підтримує природну мікрофлору їхньої шкіри. Якщо ж ви хочете позбутися бліх і хочете покупати тваринку протипаразитарним шампунем, слідкуйте, щоб підходив за віком і він. До речі, можна заздалегідь зробити розчин шампуню, щоб легше намилювати. Також радимо купати кошенят у мисці чи раковині, а не в ванні. Чому? У меншій ємності йому буде набагато комфортніше. І наостанок покладіть поруч чистий рушник, щоб усе необхідне було під рукою. Момент істини. Як правильно купати кошеня? Зазвичай перед купанням ми радимо розчесати шерсть кота і розплутати всі ковтуни. Проте у тваринки ще може бути дуже ніжний і негустий покрив. Тож тут оцінюйте все індивідуально. А тепер купаємо. Налийте у вашу миску трохи води, але не повно. Посадіть туди малюка та краще не занурюйте котика у воду, а поливайте його нею, щоб це не викликало стресу. Якщо кошеня починає нервувати, намагатися вилізти з води, заспокойте його і хваліть, але в жодному разі не сваріть. Розмийте шампунь чи його розчин по всьому тілу тваринки, тільки не мочіть голову і вуха, для них у нас буде окремий догляд. Натомість приділяйте увагу паховій зоні, особливо кошенятам з довгою шерстю. Після цього змийте все водою, щоб залишки шампуню не подразнювали шкіру після висихання. Далі витріть котика рушником. Тільки ми не радимо сушити його феном, особливо після першого купання. А після цього можна дати кошеняті смаколик, щоб заспокоїти. Якщо ви купали тваринку протипаразитарним шампунем, пізніше краще вичесати залишки паралізованих бліх. Але зробіть паузу між цим і купанням, нехай улюбленець трошки заспокоїться. Звичайно, супер ідеально одразу все може не вийти, і це нормально. Головне – безпечно та дуже обережно почати привчання улюбленця до процедури. А тепер про догляд за вухами та очима. Як ми обіцяли, окремо розповідаємо, як очистити ті ділянки, які ми не мочили. Одразу зазначимо, що виконувати ці процедури краще не в день купання, бо несподіванок для нявчика і так було багато. То що ж треба робити? Внутрішню поверхню вух слід протирати спеціальним засобом приблизно 2 рази на місяць. Просто змочите марливий тампон або ватний диск розчином чи лосьйоном і обережно протираєте. Так само з очима, адже в кутках можуть накопичуватись фізіологічні прозорі виділення. Вони відповідають за зволоження ока. Тільки очі протирати доведеться частіше і слідкуйте за їхнім станом. Додаткові життєхитрики для купання кошеняти. Важливо зробити так, щоб звіра дитини після купання ще захотіла до вас підходити, гратися чи лащитись. Це, звісно, жарти, але кількома життєхитриками таки радимо запастися. Ділимось ними. Щодо перших в житті водних процедур нявчика, ви можете вибудувати у нього позитивні асоціації з водою. Легенько вмивайте мордочку або протирайте вологою тканиною. Поставте веселий питний фонтан. Це все може допомогти і в майбутньому ваш котик краще сприйматиме купання. Так само можна знайомити хвостатика із місцем купання. Кілька разів до купання садіть його у пусту ванну або миску, щоб він звернувся.
звикав до цих предметів. Часто під час миття котиків лякає те, що лапки ковзають по дну, тому радимо застелити туди не ковзну силіконову підстилку. До речі, що у воду можна покласти якусь улюблену іграшку тваринки, а раптом кошеняті стане легше від того, що воно не одне в цьому човні. Тепер ваші улюбленці чисті, а ви з ніг до голови мокрі, тож усе як треба. Гарна нагода помити ванну кімнату, до речі. Звісно, у кошенят може бути багато запитань про те, що відбулося, але принаймні тепер вони аж виблискують. Бажаємо усім котикам побільше смаколиків після цього домашнього аквапарку. А щоб не пропустити інших наших відео, підписуйтесь на соцмережі Pet House. Па-па!